Доброго дня, шановні студенти. Ми продовжуємо наш курс з конструювання за допомогою програми SolidWorks. І відповідно на минулому занятті ми з вами закінчили на створенні дзеркального відображення. Ми розглянули, відповідно, створення крапіжних елементів, розглянули, яким чином можна переходити від деталі до збірки, і, в принципі, створили найпростішу збірку. І також розглянули вентиляційні отвори, розглянули крапіжні елементи на прикладі виступів канавок і на прикладі крючків з фіксаторами. І, відповідно, для одного з крючків ми зробили, відповідно, дзеркальне відображення. Зараз якраз завантажується та модель, яка була виконана нами на попередньому занятті. Так. Довго завантажується. Ну, зараз, я думаю, все вийде. Так. От, відповідно, наша модель. Тобто, тут у нас є такі елементи, які ми розглянули на попередніх заняттях і ще вже досить давно. Це такі елементи, як оболонка shell, відповідно, ребра ми розглянули якраз на попередньому занятті, вентиляційний отвір, ось у нас тут розташовується, і, відповідно, крючки з фіксаторами, snap-hook та дзеркальне відображення mirror. Про дзеркальне відображення, ще раз повторюсь, треба пам'ятати про те, що ви можете під час дзеркального відображення віддзеркалювати окремі елементи, в даному випадку віддзеркалювався саме елемент, ви можете віддзеркалювати окремі грані і, відповідно, можете віддзеркалювати цілі тіла. Тобто, в принципі, це те, що можна віддзеркалювати. Далі, відповідно, продовжуємо новий матеріал, вже розпочнемо. Відповідно, сьогодні ми розглянемо масиви. Сьогодні ми розглянемо, крім масивів, ще і певні, можна сказати так, особливості розробки деталей і перейдемо до збірок. Так, давайте відкриємо наш лекційний матеріал. Тобто, в принципі, почнемо ми з масивів. Масиви, зрозуміло, що дуже розповсюджені, поширені команди. От, і, в принципі, масиви використовуються як лінійні масиви. В більшості випадків, в принципі, їх саме таким чином і використовують на рівні з коловими масивами. Тобто, коли ми розглядаємо лінійні масиви, то лінійний масив містить повторення існуючого елемента вже, які повторюються по осі X та по осі Y. Причому ці осі X і Y, вони можуть бути не обов'язково перпендикулярними один до одного, вони можуть розташовуватись під певним кутом відносно осі X, наприклад. От. Ну, в принципі, це ми з вами розглянемо. Колові масиви теж досить розповсюджені, тому що багато елементів у нас є тілами обертання, відповідно, і на їх розміщуються допоміжні якісь вирізи або бобишки. Масиви, керовані ескізом, керовані кривою, використовуються рідше, однак теж досить цікаві команди. Ну і масиви, керовані таблицею, теж, в принципі, команди не найбільш розповсюджені. Однак ми їх теж, в принципі, сьогодні розглянемо. От, ну, для початку, в принципі, лінійні масиви. Давайте розглянемо на прикладі. Просто на прикладі лінійного масиву. Давайте витягнемо бобишку якусь стандартну. Будемо робити невизначені ескізи, в принципі, що було швидше, як ми робимо на крайніх заняттях. Так, створимо один із елементів на цій площині.
Так, ну його теж витягнули. Вир. Нехай буде теж на 10 міліметрів, нам не важливо зараз, яким чином ми будемо витягувати. Так, ну і тепер, в принципі, ми можемо створити лінійний масив, лінійний паттерн, відповідно. Вибираємо цю команду. І перше, що нам треба зробити, це нам треба вибрати, в якому напряму буде створюватись наш ескіз. Ну, давайте по осі X і по осі Y створюємо наш масив. В даному випадку відстань буде відстань між нашими елементами. Так, давайте тут включимо. Що включено? Full preview. Чомусь зникли наші елементи при 30. А, вони виходять за межі нашої деталі, тому їх не буде видно. Давайте зменшимо тоді їх кількість. Ось таким чином. І Direction 2, відповідно, друга відстань. Тут теж давайте, в принципі, зробимо. Виберемо цю лінію і поставимо тут три, наприклад, елементи. В даному випадку це найпростіший випадок, коли у нас просто співпадають напрямки з уже існуючими ребрами. Тобто це досить просто. Так. В результаті ось у нас утворився ось такий масив. Всі елементи повторюються, мають однакову форму. В певних випадках нам треба пропускати певні елементи масиву. Для прикладу, ми хочемо, щоб ось ці три елементи, які розташовуються всередині, були відсутні. Це можна зробити, в принципі, за допомогою тієї ж самої команди масиву. Давайте відредагуємо існуючий масив. Edit Feature. Так, і, в принципі, Instances to Skip. І пропускаємо ось ці елементи 2.2, 3.2 і 3.3, 4.2, вибачаюсь. І все, зверніть увагу, у нас ці елементи вже зникли, тобто їх, в принципі, нема. Хоча це команди залишаються одне і те ж саме масив. Це дуже зручно, в принципі, таким чином ви можете створювати унікальну конфігурацію елементів всередині масиву, ну, в принципі, пропускати певні елементи, наприклад, там в шаховому порядку там, чи якимось іншим чином. От так. Давайте зараз повернемося назад трошки і створимо ескіз. Скетч. Теж на цій площині. І нарисуємо дві лінії, одна лінія. І друга лінія. Наприклад, ось таким чином. Так, і в принципі, зараз тепер давайте повернемось до нашого ескізу і відредагуємо ескіз таким чином, щоб напрям видавлювання нашого була ось ця допоміжна лінія. Все рівно у нас трошки не всі елементи з'явились. Зараз перевіримо ще чому. Чомусь випадково натиснулась кнопка. Видно, якось не помітив. Цього все нормально.
все нормально, все працює. Тобто, в принципі, таким чином я показав, що ми можемо під час лінійного масиву не обов'язково робити елементи такими, щоб вони розміщувались по осі X і по осі Y. В принципі, ви можете вибрати будь-які дві лінії, які будуть слугувати напрямками для лінійного масиву. Тобто лінійний масив – це просто двокоординатний масив, де є дві осі. Розташування цих осей, в принципі, можуть бути якимось завгодно. Ну і, в принципі, досить цікавий приклад – це зміна ескізу під час роботи з масивом. Цей приклад тут розглянутий ось тут. На цьому слайді, зверніть увагу, ми хочемо зробити виріз, який буде повторюватись у вигляді масиву на протязі всієї деталі. Тобто, в принципі, ну, як якась така ось арка. От. На перший погляд, якби ми побачили результат виконання вже ось такої деталі, то ми б сказали, що, скоріш за все, це не є масивом, це, скоріш за все, ескіз, якийсь був такий вирізаний. Однак, в реальності, це може бути масивом. От. І зараз ми якраз спробуємо це і зробити. Давайте видалимо, в принципі, чи просто відкинемо назад ось ці елементи. Так, давайте ось цей ескіз теж трошки відредагуємо. Зробимо тут дугу. Наша улюблена команда Ctrl-8 для того, щоб ми поставили перпендикулярний вигляд. Нехай ось таким чином і буде. Так, ось цю лінію ми, в принципі, видалимо. В результаті ось наша, як то кажучи, пластина. І тепер будемо робити тут ескіз, який буде вирізатись. Так. Ну і давайте, в принципі, скористуємося теж нашою однією з улюблених команд. Це offset entities. Тільки тут ми будемо не все. Не всі елементи будемо. Трошки поспішимо. Треба лише одну лінію вибрати. Не весь ескіз. Так, і виберемо reverse. Нехай буде 10 мм, в принципі, для нас це зараз не суть важливо, яка буде відстань. Так, і, в принципі, тепер давайте нарисуємо теж. Іншу частину нашого вирізу. Зайву частину ми обріжемо зараз. Так, і тепер треба буде проставити розміри. Перший розмір – це відстань від краю. Так, чи у нас тут співпадіння нема? Так, трошки нам треба по-іншому було зробити. Так, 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 так. Тому що ця лінія повністю визначена, вона, в принципі, прив'язана до синьої точки. Гальмуємо комп'ютер. Ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. Не лучше знову. Там, проводимо вниз. Головне просто, щоб нам не розпочинати з краю.
Розставимо наші розміри. Тобто зараз ось цей елемент у нас не є визначеним. Він може пересуватись по горизонталі, так? Ну, тепер переставимо розміри. Ось цей розмір у нас вже визначений. Він визначається відстані відступа. Так, тепер цей елемент вже визначений. Тут давайте зробимо теж 10 мм. Так, і в принципі нам тепер треба визначити ось цей розмір. Нехай буде теж 10 мм. Давайте закінчимо з цим ескізом, зробимо виріз. Features Extruded Cut. Тут обираємо через все, through all. Тут у нас не один контур. Чому це так? Цікаво. Цікаво. Треба подивитися ще раз ескіз. Странно. Нібито все було. Десять. Десять. Так, і ти десять знизу. Тепер не було запитання. Не зрозуміло, чому там він вважав, що там декілька контурів, можливо, десь якісь лінії перетинались. Було дві лінії. Я спочатку так думав, чому нібито при видаленні всюди по одній лінії видалялось. Так, тепер нам треба зробити масив, лінійний масив з зміною нашого ескізу. Так, ну і тут що важливо, як Direction 1 нам треба буде обрати.
розмір. Які у нас ось тут показані? 10 міліметрів. Так. Ставимо в інший бік. Нехай у нас буде 20 міліметрів. Так. І, в принципі, пробуємо, вставляємо прапорець в RSketch. Так, Geometry Pattern знімаємо і лише ставимо в RSketch, змінювати ескіз. Зверніть увагу, у нас повторюється наша деталь декілька разів, наш виріз декілька разів, причому цей розмір, так як він прив'язаний, він у нас не змінюється. Давайте поставимо більше таких елементів вирізів. Я думаю, це вже зайве у нас тут буде. 10-11. Нехай буде 10. І окей. Все, в принципі, масив з зміною ескізу у нас побудований. Ще раз повторюсь, важливим моментом є те, що для того, щоб такий ескіз створити, такий масив створити, вірніше, нам треба було вибрати в якості напрямку для ескізу той розмір, який у нас буде показувати відступ. В принципі, якщо ми обрали, наприклад, ось цю лінію, ну, в певних випадках, принаймні раніше, коли я пробував це робити, то, в принципі, не виходило. Можна, наприклад, зараз спробувати, подивимося, можливо, зараз вийде. Так. Ні, не виходить, бачите. Тобто, в принципі, так у нас ескіз просто повторюється без змін. Тому, ще раз. Вибираємо цей розмір. І так, коли у нас тут зник наш прапорець в скетч. Бачите, не годиться просто відкатити назад, чомусь він зник. От, ну, тим не менш, у нас вийшло те, що ми хотіли. Тому лінійний масив, в принципі, це така досить цікава команда теж, яка не є, ну, такою, можливо, дуже банальною. Да? Тобто, в принципі, ми можемо створити досить складні ось такі масиви. Так, масив по колу, в принципі, теж, як я вже говорив, використовується досить часто. В принципі, тут просто ми вказуємо центр нашого обертання, центр нашого масиву, і вибираємо, як правило, елемент, який буде створюватись. Ну, в даному випадку, для прикладу, щось типу шестерні такої у нас створено за допомогою масиву по колу. Ну, для прикладу, давайте теж щось створимо подібне. Так, давайте теж Extruded Cut Boss зробимо. Не обрались команду. В принципі, тут варто зауважити, що в принципі і лінійний масив, і коловий масив в певних випадках ми можемо робити його ще в ескізі. В певних випадках ми можемо робити вже у самій деталі. Тому тут можливі два варіанти. Так, нехай буде 10 мм, в принципі.
Давайте тут нарисуємо сиву лінію. Direction зробимо. І видалимо зайві частини. Так, в принципі, тут можна це не видаляти. Так, можна просто нам. Поставити тут просто повторити. Ну і тепер видалити зайві частини. Тобто ми, в принципі, створили. Так, що це у нас тут зайве щось. Ага, все, це зайві елементи, нам теж треба видалити. Один і другий. Іноді, до речі, теж зверніть увагу, ось тут здається, що нібито у нас тут не співпадають ці точки. Це пов'язано з тим, що SolidWorks дуги в деталях може відображати не дуже точно. Тобто це не є помилкою побудови твердотілої деталі, це є просто неідеальне відображення. Тобто, в принципі, чим більш потужний у вас комп'ютер, тим більше точно ви можете показувати такі дугоподібні об'єкти. У мене комп'ютер, в принципі, ноутбук не дуже потужний, тому тут встановлені середні налаштування, і тому він змінює нашу дугу, наше коло, фактично, ось тут, на такі ламані лінії. В реальності, це, якщо я відкрию цей файл на більш потужному комп'ютері і встановлю більш краще налаштування, то тут буде ідеальна дуга. Тобто це не є проблемою. Так, окей, і в принципі тепер давайте зробимо теж витягування. Давайте зробимо теж СО. Є таке. І тепер, в принципі, цю бабушку Boss Extrude 2 ми можемо зробити коловим масивом. Сиклом паттерн. Так, треба нам було нарисувати ще вісь. Ми її не нарисували. Давайте тоді нарисуємо вісь. Цій площині. Проходити через початок координат. Ну, хай буде тут закінчуватись. В принципі, довжина осі не важлива. Так, ну тепер у нас все готово для створення кулового масиву. Так, Features to Pattern, елементи будемо обирати, обираємо елементи з цю бабушку. Ну, в принципі, тут можна встановити правопереці, які часто використовуються, рівна відстань. Таким чином, якщо ми будемо змінювати кількість елементів у масиві, то розмір відстань між елементами буде підбиратися автоматично. Ну, наприклад, 10 елементів рівномірно розподілених. Покажуть по
всій дузі 360 градусів. Якщо ми встановимо тут іншу дугу, наприклад, 180 градусів, то відповідно у нас всі елементи будуть згруповані на цьому куті. 360 краще поставлено. Так, ну, в принципі, тут особливо, як то кажуть, властивостей додаткових якихось нема. От, теж є відповідна можливість пропустити певні елементи instance to skip. Наприклад, ми зробимо ось таким чином. Ну, в принципі, це теж у нас буде масив по там, що у нас тут не вийшло. Давайте подивимося. Чомусь у нас лише. Ага. У нас вісь була нерівна. Поставлено. Так. Зверніть увагу на нашу вісь, вона вийшла 3 мою. Крива була у нас вісь, тому, в принципі, частина елементів виходила за межі нашого твердого тіла і, відповідно, не могла відобразитись, зрозуміло, що. Так, тепер давайте пропустимо ті елементи, які ми там збирались пропустити, для того, щоб впевнити, що все там працює нормально. Так, instance to skip, наприклад, ось цей. Наприклад, ось цей. Все працює, все нормально. Тобто, в принципі, масив по колу теж ми з вами розібрали. Теж використовується, ще раз повторюсь, досить часто. Так, ну і тепер масив, керований ескізом. Масив, керований ескізом. Теж досить цікавий масив. В принципі, якщо розташування елементів в масиві по колу і лінійному масиві підкоряється, можна сказати так, якимось лініям, да? Чи відповідно просто колом, то масив, керований ескізом, елементи розміщуються вздовж просто якогось ескізу, який може бути яким завгодно. Це може бути дуга, це може бути набір ліній, це може бути сплайн, тобто, в принципі, все, що завгодно. Для прикладу, верніше, це якраз уже трошки наперед кривою, про криву розказав якраз. Масив, керований ескізом, тут у нас лише точки ми можемо виставити. Давайте для прикладу ось тут створимо отвори, які будуть розміщуватись в певних точках. Давайте для початку створимо отвір. Не хочу створювати такий отвір. Ладно, тоді створимо просто стандартний.
Так. Наскрізний отвір. І тепер давайте створимо Sketch Drawing Pattern. Так. Да, в принципі, нам треба було ще ескіз тоді створити. Якого ми не створили. Ми створюємо скетч на цій площині. І просто розставимо тут декілька точок. Точки можуть бути повністю визначеними по розміщенню, тобто ми можемо прив'язувати їх за допомогою розмірів, за допомогою взаємозв'язків, тобто, в принципі, як завгодно. В даному випадку цей ескіз із точок, він не є визначеним, тому, в принципі, всі точки показані синім кольором. От. Так, ну і тепер, в принципі, давайте виберемо Sketch Driving Pattern. І, відповідно, елементи, які будуть елементами масиву, це ось цей виріз. І в результаті ось у нас створився масив з елементів, які у нас розміщуються в тих точках, в яких, відповідно, розташовуються точки в ескізі. Тобто це приклад якраз масиву керованого ескізом. Ну і, в принципі, більш цікавий варіант, як я вже сказав, масив керований кривою. Для цього давайте зробимо що. Можливо, той варіант, який у нас тут показаний, зробимо. Чи, можливо, в принципі, якийсь інший варіант. Давайте розглянемо. Давайте створимо нову деталь. Для прикладу, це у нас теж буде стінка якогось пристрою. Так, і стінку створили. І тепер давайте тут створимо теж виріз, Extruded Cut. І виріз створимо, наприклад, таким пазом. Нехай буде ось такий паз. Так. Я забув поставити через все на відстань. На даному випадку ця відстань співпадає з товщиною нашої стінки, тому отвір вийшов наскрізний. Звичайно, більш правильно ставити отвір через все. Так. І тепер давайте нарисуємо ще один ескіз, який буде у нас сплайном розташовуватись на цьому, на цій площині. Так. Якийсь ось такий у нас виліз план. Я не буду його точно зараз налаштовувати. В принципі, я на попередніх заняттях вже показував, яким же нам працювати зі сплайнами. Те, що у нас тут є відповідно направляючі лінії. Ну, в принципі, за допомогою цих направляючих ліній ви можете теж визначати повністю сплайн. І точки, базові точки, відповідно, теж які використовуються для побудови сплайну.
Так, ну і в принципі тепер давайте вийдемо з цього ескізу, з сплайну, і виберемо команду масив, керований кривою. Так, уже не ескізом, а кривою. Curve Drive Pattern. Так. Не хочу обиратись. Вирізаєш. Ні, вибрався. Так. Ну і тут треба поставити більшу відстань. Ну, все ж таки меншу тепер. Ну, наприклад, ось так. 5 елементів. Причому зверніть увагу, ці елементи у нас розташовуються вздовж цього сплайну. В даному випадку вони не повертаються. Тобто, в принципі, вони розміщуються так же само, як вони розміщувалися для першого елемента. Якщо, в принципі, ми поставимо ось тут прапорець tangent to curve, то в цьому випадку наші елементи будуть обертатись таким чином, щоб в кожній точці, де розміщується наш елемент масиву, орієнтація цього елементу співпадала з орієнтацією цього першого елемента по відношенню до початкової точки сплайну, ну чи до початкової точки нашої лінії чи ескізу ось цього. Тобто тут, як ви бачите, у нас існує певний невеликий кут, да? Ось такий, між нормаллю до нашого ескізу і між нашим сплайном. І тут цей кут у нас всюди зберігається, так? Тобто ось тут теж він такий же буде, і тут такий буде, і ось тут теж. Тобто таким чином, в принципі, у нас цей елемент, він буде, можна сказати так, обертатись по напрямку нашого сплайну. Так, ну і в принципі більше тут таких цікавих властивостей нібито нема. Ну, в принципі, ось у нас ескіз, який керований вже тепер кривою сплайном в даному випадку. От, таким чином, в принципі, ви можете робити елементи, які будуть, наприклад, вентиляційними вирізами чи ще чимось таке. Давайте все ж таки align поставимо. От, якось так. От, ну, в принципі, тепер можна зробити ще лінійний масив, наприклад, цих елементів. Так, і оберемо тут меншу кількість елементів, звичайно, трошки більшу відстань. Ну, ось наш масив. Тобто два наші масиви, і ось у нас, в принципі, такий ряд, можна сказати так, вентиляційних отворів, які розташовуються по певному шляху, по певній криві. Це те, що стосується масиву, керованого кривою. Тому теж, якщо ви десь бачите подібне розташування якихось отворів вентиляційних чи елементів на корпусі, то, в принципі, можна це створити якраз за допомогою цієї команди. Так, ну, масив керованої таблиці показувати приклад я не буду, в принципі, тому що тут він дуже схожий на масив, керований ескізом. Єдине, що замість самих точок в ескізі ви просто встановлюєте координати в таблиці. Тобто ви створюєте відповідно табличне представлення ваших елементів, і відповідно вони будуть розміщуватись в цих координатах. Виступи. Дуже цікаві елементи. В принципі, якщо так. Виступ, виступ, виступ. Якщо я не помиляюсь англійською, ця команда буде звучати саме таким чином.
В Help is Solid Blocks просто досить є цікаві приклади, які можна розглянути. Так, чому тут? Можливо, тут є у нас локальний. Ну, ладно, в принципі, не буду зараз шукати. Indent. Не indent. Скажімо, все так. Так, indent. Ну і ось приклади, якраз про ті, про які я говорив, drill packaging. Тобто для прикладу ми з вами створили якесь таке свердло, да, чи якийсь інструмент для механічної обробки, і нам треба створити форму для цього елемента, яка буде повторювати по формі існуючу нашу деталь. Тобто, в принципі, за допомогою команди якраз відступ, indent, да, ми можемо створити деталь, яка буде мати відступ від існуючого твердого тіла на певну відстань. Тобто вона буде повторювати повністю всі, як то кажуть, розміри з певним відступом між існуючим тілом, да, і між відповідно з тим новим тілом, яке буде створюватися. Ну, чи ось multi-part packaging теж, в принципі, приклад. Да? Тобто у нас відповідно є якісь елементи. Да? І, відповідно, ми хочемо створити для них теж який піддон такий, який буде повторювати по формі, відповідно, ці наші елементи. Так, ну, в принципі, тут інші теж є приклади. До прикладу, корпус для акумуляторів чи для батарейок, відповідно, теж, бачите, у нас є корпус. Відповідно, ми створили тверде тіло якесь, яке буде фактично, наприклад, нашим батарейкою, наприклад, нашою, да? І відповідно ми хочемо по цьому твердому тілу створити виріз. Да? Відповідно, ось у нас виріз автоматично таким чином створюється. О, тобто команда, в принципі, досить цікава. Ну і давайте зараз ми її теж продемонструємо. Цей приклад я зберігати не буду. Створимо, в принципі, щось подібне до останнього прикладу. Surface to body. Стоп, це не той приклад. Да. Щось типу ось цього прикладу. Тут у нас з реберна жорсткості, в принципі, все зроблено. А у нас, в принципі, якраз є приклад з реберна жорсткості, от ми його і використаємо. Так, де він у нас тут є? Рібер. Знову почекаємо секунд 10, поки відкриється файл. Ні, він зараз відкрився швидше. Так, і давайте тоді зробимо трошки вищі ребра. Так, тільки нам треба все ж таки ось цю площину пересунути, тому що на ній розміщуються ребра. Тут уже секунди все треба чекати. Можливо, навіть більше.
Нарешті. Так. Нехай буде 22 міліметри. І ось наші ребра стали такими великими. Ну, тепер у нас вентиляційний отвір уже видалився, да? Тому що він, в принципі, тепер ребром цим перекривається. Ну, ладно, в принципі, це не страшно. Так, і тут можна було б створити ще заокруглення трошки більше. Я думаю, що це не буде вимагати настільки часу багато, як попередня команда. Ну, якось так. Якось так. Так, все. Окей, і в принципі тепер давайте ми створимо ще одну площину, яка буде розташовуватись на відстані відносно дна нашого корпуса. Reference Geometry, Plane. Ну і зробимо тут відстань, ну нехай 10 мм. В принципі, нам цього, я думаю, буде достатньо. Так. І на цій площині, в принципі, створимо тепер ескіз, який буде видавлюватись потім у нас і створювати це тіло для відступу. Так, давайте створимо тут ескіз, скетч. Так, і, в принципі, створимо. Опс, це таки прямо кутником брали. Ну, хоча хай буде відносно центру. Наприклад, ось таким за розміром буде наш відсік. В принципі, розмір для нас не суть важливий. Так, візьмемо. Да, звичайно, вентиляційний отвір у нас не відображається. Погасив за допомогою команди Suppress. Тепер він, в принципі, не буде взагалі відображатися. Тобто він зараз не використовується в побудові нашої деталі. Так, і в принципі тепер давайте видавимо ось цей ескіз. Extruded. Так, ну тут. Тобто body image result нам треба змінити. Так. Так, судячи з усього, ми не, без Merge Result не зможемо створити такий ескіз, як нам треба.
вірніше таку деталь, як нам треба, тому ми зробимо трошки по-іншому. Давайте ми цей ескіз видалимо, він нам зараз не буде потрібен. І створимо ескіз в іншій площині. Площині фронт. Так. Давайте виберу зараз відображення трошки інше. Ось таке. Так. І тепер давайте створимо в цьому ескізі фронт. В площині фронт. Створимо новий ескіз. Де просто повторимо. З нульовим відступом, без ланцюжка, просто ось ці наші лінії. Так, повторили. І тепер дорисуємо тут наш ескіз. Якось так. І видалимо зайві частини. Trim Entities. Ось ця частина у нас буде зайва, і ось ця частина буде зайва. Все. Так, ну і тепер нам залишається витягнути цей ескіз у два боки. В один бік. І в другий бік. Тут такий важливий теж момент, якщо у нас наше тверде тіло буде заходити ось сюди на заокруглення, яке буде створюватись переходом однієї грані в іншу, то звичайно ми не зможемо так зробити такий наш виступ. От, для більш складного такого виступу нам тоді треба робити цей елемент, який буде фактично слугувати інструментом для виступу, трошки по-іншому. Прапорець забув я зняти. Вибачаюсь, знову треба було зняти прапорець Merge Result. Таким чином, щоб це наше тверде тіло, воно було незалежним від основного тіла. Повернемося в нормальне відображення. Так. Ну і, в принципі, ось у нас два наші тіла. Зверніть увагу, Select Solid Bodies. Да? Відповідно, ось одне наше тверде тіло і ось друге тверде тіло. Вони існують самі по собі окремо. Ось одне. І відповідно ось у нас друге. Покажемо. От, і тепер робимо відступ. Так. Insert. Features. Indent. Target body, відповідно, що буде цільовим тілом, відповідно, яке буде деформуватись, буде ось це цільове тіло. І, відповідно, tool body, тобто інструмент, тіло інструмент, інструментом для відступу буде, відповідно, ось це тіло. Так, давайте подивимося, що у нас. В результаті моди. Так, тут у нас є товщина стінок. Нехай буде
3 мм, наприклад, і відступ. Нехай буде 2 мм. Там define point, non-defined. Не вибрались. Тому. Так, чогось він у нас не зовсім так робить виріз, як треба. Давайте подивимося, що вийде, в принципі. Ну так, він створив, в принципі, виріз, ну трошки не такий. Значить, тут у нас лише в одному місці створився виступ. Навсюди створились контури, треба відредагувати. Давайте спробуємо. Давайте трошки повернемо ще параметри. Так. Треба було включити це тіло. Редагуємо. Лише одним. Так. Ну, в принципі, все правильно. Так, можливо.
набирається наш інструмент. Ну, ладно, не будемо, в принципі, витрачати час. Тоді, можливо, я розберусь, в чому тут була проблема, і окремо тоді відповідно. Дам на це відповідь. Да. Заважають йому ребра. В даному випадку, хоча, чесно кажучи, не зрозуміло чому. Можливо, давайте зробимо. Трошки по-іншому. Сунемо в інший бік, для того, щоб ми могли бачити. Так, чомусь не сунулось тут у нас ця команда. Цей елемент вірніше. Тут теж постане співпадіння. Коінцидент. Ти відступ зробимо поменше. Дивимося. Таким чином. Так, і давайте тепер зробимо поперечний переріз. Ну, в принципі, тепер вийшло те, що треба. Час витратили, ну, так кажуть, не зря. Зверніть увагу, відступ між нашим інструментом і між, відповідно, основним нашим твердим тілом є фіксованим, і, відповідно, товщина стінок для виступа теж буде фіксованою. Так, ну і, в принципі, тепер можна все тіло, ось це тіло, верніше, погасити. Давайте подивимося, що у нас вийшло. У нас вийшов ось такий виріз, да, який, в принципі, повторює по формі ось цей інструмент. От, тому, в принципі, вийшло так, як ми, в принципі, планували.
Так, ну, в принципі, тепер, що стосується команд розділення та комбінування. І, в принципі, переходу, як я вже сказав, до збірки. Ми на минулому занятті ми зробили збірку з такого транспондера. Пам'ятаєте? В принципі, цей транспондер уже у нас був розділений на дві частини. І, відповідно, із нього була створена збірка. Зараз ми, в принципі, зробимо трошки іншу збірку з трьох тіл. Це у нас буде верхня кришка, наприклад, нижня кришка і, ну, наприклад, це у нас буде кришка акумулятора. Так, для цього давайте створимо деталь. Тут ми створимо так же саме, як і раніше. Просто прямокутник. Midplane. Не, 80 на вийшло. Ну, ось так, такий великий корпус зробимо. Ну, тут, як завжди, робимо теж заокруглення, різноманітні. Закруглимо зверху знизу. Двох боків. Так. Ну і, в принципі, тепер давайте для прикладу зробимо відсік для акумулятора, який буде у нас такої специфічної форми. Так. Для прикладу, якщо ми будемо дивитися збоку, з цього, то, наприклад, у нас ціль для акумулятора буде ось таким якимось вирізом, да, зроблений. Тобто, фактично, ця кришка, вона нібито буде насуватись у нас. Можливо, зараз поки не зовсім зрозуміло, треба мені було зробити принтскрін якийсь кінцевого результату і показувати його перед цим, але, тим не менш, я цього не зробив, тому тут уже спробую пояснити на словах. Тобто, фактично, у нас кришка буде нібито насуватись ось сюди, на нижню частину. При цьому ця кришка, вона буде розміщуватись не по всій відстані, вона буде розміщуватись лише в десь посередині ось тут. Да? От. Що ми робимо? Для цього ми спочатку робимо ескіз з боку в цьому в цій площині, буквовій площині. Так, тільки нам треба було вибрати площину, все ж таки ось цю. Front plane. Робимо ескіз. Ну, і ескіз робимо таким чином, щоб він виходив у нас за межі. Нашого корпуса. Ну, для прикладу, якось ось так. Ну, і тут давайте зробимо заокруглення невеличке. Це 20 мм. Ось таким чином. Так? Тобто це у нас буде один із ескізів, який буде розрізати наше тверде тіло.
Виходимо з цього ескізу. Можемо відразу розрізати фічес. Спліт. Ескіз ми вже обрали. Розрізаємо. В даному випадку, зверніть увагу, ми не зберігаємо окремі файли. Це ми будемо робити потім пізніше. Просто поки розрізаємо на дві частини. Апс. Забули встановити пропорції. Ні, таке. Зверніть увагу, у нас вже є два тіла. Ось одне тіло. Так. І ось друге тіло. Тобто вони розрізані цим ескізом. А далі, тепер давайте зробимо ескіз іще для розрізу в ось цій площині. Ну і для прикладу цей ескіз у нас буде симетричним відносно центральної осі. Так, давайте одразу включимо команду дзеркального, динамічного дзеркального відображення. Ну, так, де тут у нас Tools, Sketch, Tool, Dynamic Mirror. Ось наша буде осьова лінія, відносно якої все буде віддзеркалюватись, і відразу починаємо рисувати. Так, тут давайте відразу подивимося, ось де наша лінія. Будемо рисувати таким чином, щоб ми прив'язувались до цієї лінії теж. Наша лінія, існуюча лінія. Так. Беремо тоді, можливо, цю не лінію, а точку просто. Інцидент, ось таким чином. Тобто, в принципі, ми зробили це для того, щоб у нас ця лінія розташовувалася на одному рівні з існуючим вирізом. Так. І тепер зробимо заокруглення. Ось тут теж такі красиві. 5 мм, нехай буде менше. Окей. Так, тепер, відповідно, нам треба буде цим ескізом ще раз розрізати наше тверде тіло. Insert, Features, Split. Розрізаємо, відповідно, нашим ескізом. І розрізаємо, відповідно, ось це тіло. Ось це тіло, ось це, ось це, і ось це. Тобто всі тіла ми, в принципі, розрізаємо. Так, знову забули прапорець. Consume cut body знятим. Так, в результаті, що у нас вийшло? У нас вийшло 6 тіл. Перше, друге, третє, четверте,
5 тіл, вибачаюсь, не 6, а 5. Так, тепер нам залишається зробити що? Тепер нам залишається ось це тіло. Ось це тіло. Ось це тіло. І ось це об'єднати разом. Це ми зробимо за допомогою команди insert features combine add додати. Тобто всі додати тіла разом. Як логічна операція. І все. В результаті, давайте подивимося на наші тіла, які в результаті у нас вийшли. Ось у нас такий красивий виріз, да? Який по формі повторює виріз одним ескізом, виріз другим ескізом. Так. Ну і, в принципі, є сама кришка. Ось вона. І, в принципі, тепер ці команди, ці, вірніше, тіла ми можемо вже зберегти в окремі деталі і, наприклад, далі їх уже обробляти окремо, якщо нам це відповідно треба. Можемо зробити оболонку ще прямо тут, в цій же команді. Давайте, в принципі, це зробимо зараз. Покажемо всі наші деталі. Так. В принципі, ми можемо розрізати ще навпіл. Фічес. Спліт. Розрізати будемо з цією площиною, і тут у нас ми розрізати будемо лише на дві частини, верхню і нижню. Так, це щось з ми вибрали. Верхня частина, нижня частина. Знову припориться. Так, ну і в принципі, тепер можна робити оболонку. Хоча можна було оболонку зробити до цього, до розрізання. Це я не подумав. Ми забуваємо ціну вибрати. Вибачаюсь. Давайте, в принципі, цю тіну зараз закриємо. Так, і ось тут, відповідно, теж створимо оболонку для цього маленького тіла. Ось наше маленьке тіло. В принципі, тут зробимо вікна. Ось тут. Ось тут. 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 І з іншої сторони. В результаті ось у нас 2-міліметрова вийшла така кришка. Так, щось ми тут перестарались. Мені здається, да? Чи ні? Ні, все здається нормально. Все нормально. Так, і в принципі тепер можна розрізати. Що у нас в результаті вийшло? Давайте розріжемо напил. Подивимося. Все нормально, так? Да? Тобто у нас, в принципі, є три частини. Верхня частина, нижня частина і, відповідно, ось наша внутрішня кришка. Тепер ми можемо ці всі деталі зберігати.
Треба зробити бум. Нехай буде у нас називатись. Prototype. Теж треба чекати. Так, мені це щось мені ти робив. А не видали на дому ти збірку цю. Same bodies. Так, це у нас нижня частина. Це у нас верхня частина. Так, і це у нас буде. Кришка конвертера. Нехай так називається. Так, і в принципі, відразу. Ну, давайте не будемо створювати зараз збірку Create Assembly. Просто збережемо всі ці деталі в окремі файли. І заодно потім розглянемо, яким чином Consume Code Bodies знову прикорець не зняв. На жаль. Незручно встановили його. В принципі, давайте його знімемо. Consume Code Bodies. Так, ну і майже все. Ми готові до переходу в збірку. Все. Створюємо новий файл, ми вже збірку. Assembly. І відразу вставляємо сюди компоненти. Insert components. Давайте почнемо з нижньої частини bottom parts. Bottom part. Поставимо наш кейс. Так, вставимо ще одну деталь. Верхню частину. Top part. Так, і в принципі кришку акумулятора.
Мус. Ось три наші деталі, в принципі, вставлені в збірку. Тобто це вже у нас є відповідна збірка. Тому давайте відкриємо нашу наступну лекцію. Лекція номер 6 – це робота вже з збірками. Відповідно, зараз ми розглядаємо якраз шлях створення збірок знизу вверх, коли, ну, в принципі, це не зовсім є знизу вверх, це комбінований спосіб, але тим не менше, знизу вверх – це спосіб створення збірки, коли ми окремо створюємо деталі і потім створюємо з них збірку. Шлях зверху вниз – це, відповідно, коли ми спочатку створюємо повністю весь зовнішній вигляд фактично нашої збірки, і потім, відповідно, розрізаємо цю збірку на окремі деталі, які зберігаємо в окремі файли. У нас, в принципі, комбінований якраз шлях, який, в принципі, з однієї сторони знизу вверх, з іншої сторони зверху вниз. Так, в принципі, от ми зараз якраз додаємо створені деталі в збірку за допомогою кнопочки Insert Parts. Так, ну і в принципі важливим якраз у збірці є ось ці позначки, які ви можете побачити в дереві побудови. Давайте подивимося на них, які вони у нас тут є. От, ну, по-перше, перша деталь, яку ми вставили, вона є зафіксованою. Бачите, тут є в дужках F – Fixed. Що значить деталь зафіксована? Це значить, що вона, в принципі, не буде пересуватися. Тобто, як би я не намагався цю деталь пересувати, вона не пересувається. На відміну від цієї деталі, деталі, які показані зі знаком мінус, в принципі, не є зафіксованими. Тобто вони можуть пересуватися. Трошки гримує, тому в режимі онлайн, як то кажуть, не показується пересування. Ну, зараз показується. Тобто, в принципі, говорячи мовою ескізів, в принципі, ця деталь є аналогом недовизначеного ескізу. Якщо пам'ятаєте, в недовизначеному ескізі ви теж могли переміщувати елементи ескізу, лінії, дуги, кола, і вони, в принципі, ні до чого не були прив'язані. Так же само, як в ескізі є таке поняття, як взаємозв'язки, в збірці є сполучення, які дозволяють зафіксувати нашу деталь. В принципі, ми можемо зафіксувати нашу деталь яким чином? Ми можемо просто взяти, натиснути праву кнопку миші і встановити тут фікс. В результаті деталь стане зафіксованою. Далі вона вже пересуватися не буде. Однак це, звичайно, не є найкращий шлях. Як правило, фіксується лише основа. Основа, вона, як то кажуть, повинна бути зафіксована. Тому давайте розфіксуємо нашу деталь. Зробимо її плаваючою, float. І розглянемо, яким чином фіксувати деталі. Ну, для того, щоб зафіксувати сполучення між певними деталями, нам треба обрати ті елементи, які повинні сполучатися. Ну, для прикладу, в даному випадку, що нам треба зафіксувати? Наприклад, нам треба зафіксувати ось цю лінію, да, ось це ребро, і ось це ребро. Ми обираємо два цих ребра, і зараз натискаємо на кнопочку Mate. І зверніть увагу, він автоматично нам пропонує зв'язок коінцидент, співпадіння. В принципі, нам це і треба. Да? Зберігаємо цей взаємозв'язок. Що відбувається тепер? Тепер так, вийти з взаємозв'язку і сполучення, вибачаюся. Тепер зверніть увагу, у нас ці дві лінії, вони вже співпадають, два ребра. І в збірці є уже певне сполучення. Далі що нам треба зробити? Нам треба зафіксувати ще ось це ребро і прив'язати його до ось цього ребра. Ми знову ставимо Mate. І вони з'єднуються разом. Ставиться теж коінцидент. В принципі, тепер так, ми, скоріш за все, не ті ребра вибрали трошки. Давайте зробимо відкат.
Треба точно влучити. Ось це ребро. Так. Так, щось знову не влучили ми. Ні, все здається, влучили все правильно. Я просто зробив два рази Ctrl-Z і відкатив назад. Скоріше за все попереднє сполучення. Ні, два взаємозв'язки. Судячи з усього, ми ось тут десь не влучили з лініями. Давайте видалимо цей взаємозв'язок. Це сполучення, вибачаюсь. І зайвий раз переробимо. Ще раз видалимося. В принципі, можна робити сполучення за допомогою плещин, але в даному випадку нам краще зробити все ж таки за допомогою ребра. Ось це ребро повинно співпадати з цим ребром. І, в принципі, все. Тут уже все встановилось. А тепер зверніть увагу, у нас біля нашої деталі вже нема, в принципі, ось цього значка F, з цього символа F. Тобто вже деталь у нас є зафіксована, однак вона є зафіксованою за допомогою сполучень, а не за допомогою фіксації, просто фіксації самої деталі. Ну і тепер нам залишається з'єднати ось ці елементи. Давайте тут уже з'єднаємо їх за допомогою площин, дві площини. Ставимо сполучення, співпали, і давайте ось тут ребром одним, нехай співпадає з ребром іншим. Так, треба було натиснути ОК, щоб запам'ятати попереднє сполучення. Ну і, в принципі, тепер ось це ребро з ось цим ребром. Так, чому у нас фейс вибралось? Фейс нам не треба, нам треба інш ребром. Все нормально, все закрилось. Це тепер у нас ми створили збірку, яка має сполучення. Лише одна деталь зафіксована. Всі інші деталі, відповідно, сполучаються правильним чином. Тобто вони не просто зафіксовані, вони відповідно використовують ось ці сполучення для того, щоб правильно визначити розташування деталей і кількість ступеней свободи. Ну, зараз зрозуміло, що ступеней свободи не буде, тому що, в принципі, ми закрили повністю всі наші деталі в корпусі. Так, ну, в принципі, на цьому все. Ми і так трошки дещо більше сьогодні часу потратили. Ну, в принципі, я думаю, це було корисно. Тому на цьому занятті ми розглянули з вами відступи, розглянули роботу з масивами і розглянули, відповідно, розрізання твердого тіла, комбінування елементів всередині твердого тіла і, відповідно, перехід до збірки і початок роботи зі збірками. Дякую за увагу, виконуйте РГР і до наступного тижня.